Доброго дня. Радий знову вас бачити. Зустріч з вами на вашому, так сказати, каналі ефірному. Значить, я президент спілки пасічників України Верет Леонід Іванович. Сьогодні, 14 серпня, день медовий спас. І ми сьогодні відкрили в Інституті бджільництва ярмарку. І сьогодні до дня, так сказати, медового спаса ми відкриваємо свій офіс. Значить, є вже куди звернутися, до кого прийти на території Інституту бджільництва в 13-му корпусі. Ми відкрили сьогодні наш офіс. Для чого він взагалі був створений? Для того, щоб любий пасічник міг прийти сюди до нас заклад. У нас є присутній секретар-бухгалтер, яка офіційно числиться, у нас спілка зареєстрована, яка має свідоцтво, має печатки, має рахунки в банки. Ми офіціально оформили через Академію аграрних наук про оренду приміщення. І тепер пасічники можуть прийти, познайомити, залишити свої повідомлення, звернутися з проханнями. Секретар записує всі дані, хто прийшов, з яким питанням. За сьогодні, за вчора прийшли люди, ряд людей вже записані. Є питання і по облаштуванню пасі, про взаємини із сусідами, є негативні там взаємини. Потім є по організації і створення в наших областях і в районах пасік. Все, будь ласка, звертайтеся. Найрізноманітніші питання, телефончики, є електронна почта в нас. І прошу, вчора сьогодні відбулася нарада спілки пасічників України. З'їхало сьогодні надзвичайно багато представників з усіх областей. Майже всі була рада присутні всі. І вона була досить активна. Можу сказати так, що було згідно рішення ради, було прийнято рішення, що 7 листопада відбудеться слідуче засідання ради. Але до 7 листопада повинні пройти у всіх областях конференції. Для чого? Для того, щоб люди. Тому що вже по 5, по 6, по 10 років, я так думаю, що в областях не проходилися, не в усіх, до речі, є такі, де регулярно проводиться. Значить, не проведені були конференції, не проведені були перевибори і не були вибрані очільники голови обласних спілок. Через то ми очікуємо на те, що пройдуть конференції, виберуться нові люди, які хочуть і будуть працювати в Раді на благо нашої захисту прав пасічника. І ми розраховуємо на те, що поштовхом буде далі діяльність нашої спілки тільки на користь, так сказати, всіх пасічників. Добре. І тепер прошу вас заходити до нас в офіс. Хорошо, заходимо. Просимо до нас невеличке, я думаю, що уютне приміщення. Зробили ми ремонт на 126 тисяч, нам допомогли. Нагорнюк Віталій Іванович. Значить, купили меблі на 8 тисяч. У нас зараз, вибачте, все так, що сільців не вистачає, щоб всіх посадити, але початок вже є. Да. Будь ласка, познайомтеся, представіться. Це добрий наш секретар-бухгалтер, який працює в нашій ряді, приймає всі повідомлення телефонні. Зноси, як говориться. Значить, будь ласка, представтеся і надайте, будь ласка, телефони, щоб могли надати. Телефони дайте наші, як я, городські. У нас 044-526-09-91. Можете звертатися по всім питанням, що стосується бджолярства. Допоможемо. А як вас зовут? Звати мене Тетяна Григорівна. Замечательно. Так, хорошо. Тепер можна сказати, що розумієте, поки, як завжди, робота має щось початися. Значить, у нас ми довго до цього йшли, можу сказати, що останній час, що багато що зрушилось. Перше, ми все-таки створили при Міністерстві аграрної політики робочу групу. Те, що ви говорили і на 7-му з'їзді, і на 6-му з'їзді, і на 5-му, щоб хоча б один представник був, який в міністерстві буде відповідати за бджільництво. Сьогодні у нас ціла команда людей, які були, так сказати, рекомендовані в міністерстві, вони записані і робоча група створена. Це досить, я думаю, що дасть нам хороший поштовх для того, щоб сьогодні наладилися дуже хороші відносини з Академією аграрних наук. Чому? Ви пам'ятаєте, ми говорили з вами, зустріч була про заходи по хворобам бджіл, по препаратам і так далі. Значить, були розроблені заходи, я вам показував. Значить, ми отримали офіційні вже відповіді, підтвердження того, що вже на працювання. Ми зараз піднімаємо питання, будемо ставити, ми вчора на нараді так само вирішили, питання по вощині, питання по племінній справі. Хоча, як деякі зауважують, це не громадської діяльності справа, але ми будемо ставити питання перед Академією наук.
ми вже поставили, вже відповіді отримали. Ми так само будемо залучати, щоб ми побачили деякі недоліки, ми будемо рекомендувати і просити, щоб більш активно інститут долучився до роботи, тому що ми зараз бачимо, вже пройшло, так сказати, 2 роки майже активної роботи, але ми хочемо внести свої зауваження, поправки, прохання, щоб трошки активізувати роботу, тому що дуже багато, так сказати, негативних відзовів про Вощину, негативних відгуків про роботу, ми хочемо трошки відладити і більш концентрувати. Що ми хочемо зараз ще зробити? Зараз сидить людина, яка буде повністю робити статистику. Я запрошую вас не боятися давати правдиву інформацію про кількість бджолосімей. Для чого це нам треба? Нам треба знати, скільки в нас пасічників, скільки в нас бджолосімей, для того, щоб виходити на якісь гранти, якісь виходять конкретні пропозиції для країн. Діло в тому, що є пропозиції із Європи по облаштуванню і покращенню роботи бджільництва. Через те, щоб їх захватити і щось, ми повинні бути, по-перше, щось самі зробити, і от, по-перше, бути чесними перед собою. Тому що люди говорять так, а ось ми дамо дані, податково буде знати, і вона нас знає. Я думаю так, що якщо така команда поступить, то не дуже важко прийти в селі, перерахувати, скільки у вас стоїть улики. І я думаю, що це недоречно, це хованина, і це, я думаю так, що налога все-таки на вулики і на мед не буде. Через то вчора при відкритті ярмарки була присутня Рутицька, заступник міністра, і вона сказала, що ми ходимо п'ятірку з самих більших експортерів світу. П'ятірку. Через то ми не втратилися по кандидації, але сьогоднішній ринок будоражить, сьогоднішній ринок нестабільний по меду. Можна сказати, що ситуація критична. Ми закупляли, закупочні були мети 35, і 37, і 38, і 40. Боюся, що через пару днів ціна де то буде 30-32. Склалися такі обставини, що на ринок вийшла Аргентина. Прошлий рік ми знаємо, там був не врожай. Але сьогодні вона виставляє лот там по 20 тисяч тонн. Сьогодні війшла в СОТ Казахстан, В'єтнам. Це свідчить про те і говорить, що нам треба звернути увагу, перше, це на якість. Тому що є країни світу, які хочуть купляти мед, але там більш серйозніші вимоги до експортного, так сказати, варіанту цього меду, який ми будемо постачати. І треба сказати, що там ситуація з китайським медом, що в деяких були виявлені, що домішки китайського меду у других медів, а згідно закону там по митному, Америка себе захищає від китайського, так сказати, впливу свою економіку. І там виявлені такі домішки меду, і теж ситуація, там притримуються контейнери. Коли контейнери зараз стоять і не розмитнюються, і питання в тому, що якщо раніше кошти експортер отримав через 2 місяці, 2,5 місяці, то зараз є така ймовірність, що кошти отримують через 3-3,5 місяці, а це значить, кошти прийдуть пізніше, і у наших пасічників не буде можливості закупити експортерам мед. І ситуація ще одна, що в зв'язку з тим, що така міняється ціна на мед, то ті люди, які зараз дали мед, експортери закупили мед по високій ціні, вони зараз там ту ціну продати не можуть. І вони в цих складеннях стоять з медом, і їм вже пропонують ціну меншу, ніж воно коштує. Через то ситуація не така нестабільна. Ну, ці складності завжди существують. А перспективи? Есть и есть куда теперь обращаться. Звичайно. Теперь и есть офис. Дуже прошу. И большие планы на работу. Да, прошу, чтобы зверталися, тому що без вашого звернення нічого не буде. Ну, один із прикладів, ті, пам'ятаєте, ми вам говорили про отруєння бджіл весною. І що багато було, наприклад, Одеська область, 300 бджолосімей, там 5 села. В тому ще ми розглядували по захисту, по отруєння бджіл. Ми розкрутили це до того, що ми на всеукраїнські селектори на раді об'явили про отруєння, в яких селах це відбулося все. Ну коли я отримав ксерокси, ну коли я звернувся, щоб дали оригінали, щоб продовжити далі розслідування і так далі, то просто я їх не отримав. І вийшло так, що треба на місцях. Якщо дожі працювати осередки місцеві, що дожі оформлятися документи, дожі передаватися сюди нам наверх. І щоб тоді можна був зворотний зв'язок, що якщо треба підтвердження, то ж вони ці документи приходили. А не так виходить, що ми підняли на всю Україну, оголосили, а оригіналів документів ми не отримали. Я не знаю, яка причина. Чи там на місцях людей цих залякали, чи можливо дали якісь кошти, щоб вони мовчали, хоч якусь компенсацію за отруєння бджіл. Але хоча б дати повідомити нам, щоб ми далі цю тему не розуміли. Якщо ви там на місці з цими своїми фермерами, землевласниками вирішили питання, то хоча б сказати, а то ми не можемо зв'язатися, відповіді немає. І виходить, що ми даром роботу якусь виконуємо.
Дякую, Леонід Іванович. Думаю, що ми ще подаємо на ярмарку і ще поговоримо поподробніше прямо на ярмарці о проблемах пчеловодства. Дякуємо. Я вам теж дуже вдячний.